В основі експозиції – фотографії військового історика, архівіста Ігоря Крочика, який зараз перебуває в зоні АТО, видання з фондів архівної бібліотеки та документи, які передала у дарунок обласному державному архіву волонтер Майдану Галина Бондаренко. Вона розповіла, тоді кожен намагався чимось допомогти майданівцям. Наприклад, жінки шили теплий одяг. Ми починали їм шити балаклави. Це все шилося, можливо, ви навіть того не знали, те шилося по будинках, шили мої подруги, шили мої знайомі, приносили все, що можна було. Ніхто не жалів, навіть дубльонок приносили, і ми шили стільки спочатку. Тоді ми шили із карематів на колінники і на локотники. Пізніше це вже трошки перейшло в кращу таку стадію, коли одна із швейних майстерень в Білокраниці, в Білоберезовиці, уже так більш професійно почали шити. Директор Тернопільського обласного державного архіву Федір Полянський розповів, окремий розділ виставки присвятили героям Небесної Сотні, уродженцям Тернопільщини, які загинули на Майдані. Виставка «Рабів до раю не пускають» – це свідчення того, що ті хлопці і дівчата, які були на Майдані, і, власне, скажімо, багато і серед нашого товариства є, ті, які були активними учасниками, зробили те, що сьогодні ми маємо вільну, демократичну, незалежну Україну, і, скажімо, і те, що, власне, наші воїни продовжують відстоювати нашу незалежність. Активісти-волонтери Майдану поділилися своїми спогадами. Методист Тернопільського інституту післядипломної педагогічної освіти Оксана Куриш зізналася, досі не може забути обличчя вбитих та поранених під час лютневих подій. Я побачила реальних вбитих, побитих. Я бачила беркут, який несамовито товк ногами і палицями тих, хто падав у парку, хто не мав сили втекти від них. На виставці можна було побачити і особисті речі, які надали учасники Майдану, зокрема, відома тернопільська волонтерка Лілія Мосіхіна. Це саморобний бронежилет, наколінники, каска. Анжела Шова, Василь Панчук, Вісті ТТБ.